дивіться, питання номер один – приватизація. На жаль, да, це єдина стаття, яка не виконана, ну, суттєво. Фактично, ми 17 мільярдів... А спец конфіскацію ми закладували в 16-й год теж. А дохід від Нацбанку вам відрозрахували? Звичайно, ми виконали. Звичайно, виконали. Дохід від Нацбанку в повній мірі перерахований, ми його отримали 38 мільярдів в цьому році. Щодо приватизації, ми заміщаємо приватизацію запозиченнями. Це пріоритет номер один для Кабінету міністрів, над яким ми будемо працювати вже не тільки Фонд держмайна і весь Кабмін, тому що приватизація – це ж насправді не тільки джерело доходу бюджету. Це створення ефективного власника на тих підприємствах, які повинні бути продані, це боротьба з корупцією, тому це точно пріоритет, але нам вдалося замістити більшу частину недоотриманої приватизації запозиченнями, і в нас ще є залишки, які також було накопичено, тому що по багатьом статтям є перевиконання. Воно не таке значне, як нам хотілося б, але воно є. Тому всі видатки... Ну от рост економіки вообще за год 1,5%. 1,5%, так. Ну це суттєво, це повернення до росту, і це повернення до росту стійке. Ми уже зараз це буде четвертий квартал постійного зростання. Тому всі видатки будуть профінансовані в повному. Знаєте, коли у больного температура під 42, то сніж все равно означає, що він ще при смертному состоянии. У нас немає температури 42. Ну дивіться, давайте правду скажемо людям. Всі видатки будуть профінансовані в повному обсязі.